Друга дура організації психіатрії. За і проти. Дитячий психоневрологічний диспансер на вулиці Драгоманова, 58, що у Львові, хочуть приєднати до Чорнобильської лікарні. А приміщення віддати – продати. Чим обернеться медична реформа для закладу – про це далі у сюжеті. Тут, у дитячому психоневрологічному диспансері, Іванна лікує свого 4-річного сина Артема. При родах лікарі в Радехівській лікарні придушили його. Жінка заледве стримує сльози. Звістка про реорганізацію дитячого диспансеру її шокувала. Так, що й слова вимовити не може. Невже чиновники хочуть в дітей відібрати цей заклад? Таке запитання не покидає тепер батьків ні на мить. Ані паперам, ані обіцянкам посадовців вони не вірять. Ось ця мама навіть не уявляє, як лікуватиме свою дитину далі, якщо двері цієї лікарні зачиняться назавжди. Допомагаю, тому що він тут і спокійніше лікування і обстеження. Як працівники диспансеру, так і батьки пацієнтів впевнені, саме заради приміщень посадовці готові випхати їх за двері, а от реформою лише прикриваються. Реорганізацію медзакладу називають злочинною, а реформаторів – аферистами. Проти, певно, що проти. То не тільки я, то всі наші співробітники. Бояться люди щось там говорити, бо всі, нам не дадуть роботи, нам не дадуть роботи. Наш інсайдер розповів нам, що насправді відбувається в лікарні. Буває так, що лікар скеровує, дає скерування, люди приїжджають, приходять. Нам перекреслюється і пишуть, ні, рекомендовано амбулаторні. Ось вам один з цих документів. Не на камеру, лікарі кажуть, таких випадків у диспансері на пальцях не перелічити. Ми відшукали маму пацієнта, якого за такою ж схемою не поклали на стаціонарне лікування. Сказали, що це дуже багато писанини і краще прийти зараз амбулаторно, а потім... Я так думаю, що це робиться спеціально для того, щоб не було показати, що немає хворих діток, що пустий стаціонар, його можна закрити. У дитячому психологічному диспансері станом на сьогодні пацієнтів практично немає, тому що переважна більшість діток потребує допомоги консультативної, а не стаціонарної. Не можна тримати просто будинок для того, що хтось хоче в нього приходити і отримувати заробітну плату. Частину дітей-пацієнтів з гострими станами планують відправити у дорослу психіатричну лікарню на Кульпарківській, частину в Чорнобильську, а ще частину в лікарню в Дрогобич. Усно говорилося про 10 ліжок на Дністерській, 10 ліжок додатково в Дрогобичі буде відкриватися. І це замість 40 ліжкомісць тут у диспансері. Батьки просять чиновників не економити на дітях, а лікарі благають не різати психіатрію. Вони не знають, що чекає їх завтра. Фондом заробітної плати основний склад перевести на Дністерську. А от що буде з приміщенням, чиновники геть заплуталися. Чиновники з різних сторін нам постійно говорять різні речі. То говорять, що майно будуть продавати, то говорять, що тепер майно переходить в західноукраїнський центр, то говорять, що взагалі невідомо, що з нами буде, 5 ліжок відкривають, інших лікарів розпорошують по 5 лікарнях. Майно буде передаватися правонаступнику. Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Приміщення буде продане, так? Приміщення буде продане. Приміщення не буде функціонувати, ми його віддаємо, оскільки воно не потрібне лікарні. Нагадаємо, зараз на обліку у психоневрологічному диспансері перебуває майже 14 тисяч дітей. З 1 серпня за наказом Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації 60 ліжкомісць у цьому закладі скоротили до 40. А на сайті облради опублікували проект рішення реорганізації цього медзакладу. Тепер слово за депутатами. Іванна Галайко, Григорій Сюськін, Сергій Хорсун. Правда тут.